Вітаю. Отже, мене звуть Ілля Заболотний. Я очолюю Ukrainian Emergency Art Fund. І сьогодні моя презентація, як ви бачите на слайді, називається «Це виживати через розвиток. Ukrainian Emergency Art Fund. Досвід 9 місяців і 9 днів». Бо насправді саме сьогодні, 282-й день від початку повномасштабного вторгнення, і це нове таке літочислення, да, або відношення з часом, воно є ключовим і для мене, як це обговорювали і спікери першого дня, другого дня. Оскільки на цьому слайді, наприклад, це такий трошки інтимна статистика, це мій сліп-трекер з спортивних годинників, остання спокійна ніч, на ранок 24 лютого, як ви бачите, вона закінчилась о 5 ранку 8 хвилин. І взагалі для мене перший такий спогад, перше, що я згадую, 24 число, це коли там були далекі вибухи, і в певний момент десь о 6 ранку я вийшов на балкон в центрі Києва, я почув такий дуже дивний, абсурдний звук такого легенького дощу, що англійською можуть називати як drizzle. Коли, знаєте, коли такий маленький нерівний дощ, він йде по такій металевих поверхнях, але я подивився, ніякого дощу не було. Цей звук, це був звук, ну, буквально кажучи, майже там десятків коліщаток, коліс від валіз різних розмірів, форматів. І це був той момент, коли просто було видно, як люди в такому шоці виїжджали і евакуювались з Києва. І ця фотографія також неподалік, де я живу, це 25 лютого, тобто це другий ранок. І це для мене також важливий такий... Чому я показую цей слайд? Важливий, бо він показує для мене, що я вважав як зміну реальності. Оця пустота якби в центрі Києва. Оцей момент, коли ти розумієш на рівні шкіри, що звичайний час, звичайна робота того, ну, мовно кажучи, колективного договору суспільства, вона під великим питанням. Ти не знаєш, чи ще працює поліція, чи ні. Чи відкриється, воно кажучи, сільпо, магазин, чи ні. Чи якщо тобі, не дай Бог, буде потрібно викликати швидку, чи взагалі підіймуть слухавку на тому кінці провода. І це той момент, коли, в принципі, ну, війна, повномасштабне вторгнення, воно дуже чітко проявлює, що важливо, що ні, що справжнє, що ні. І майже кожен з українців, напевно, для себе або аргументовано, або якби, або підсвідомо, він задав це питання, що робити, як допомагати. І після перших таких звичайних, напевно, знайомих для всіх абсолютно дій, коли там ти дзвониш, питаєш рідним, близьким, чи все окей, і такі базові безпекові аспекти, ти розумієш, в чому саме ти можеш бути корисним. І для мене це відповідь, от як тут на слайді, що в момент, коли нічого не відомо, коли все підвішено, треба робити те, що ти вмієш найкраще, якщо ти можеш на себе взяти цю відповідальність. І, ну, звичайно, як ми знаємо, Україна, да, загалом вибрала з першої, я би сказав, хвилини цей вибір спротиву, боротьби. І в цьому аспекті мені дуже подобається оця думка, яку зараз активно артикулюють і підсвічують, що Україна не є жертвою в цій війні і в цьому конфлікті. Україна зробила свій вибір захищатися. Вибір захищатися навіть не стільки за територію, скільки за цінності. Да, за цінності свободи, незалежності. І от на цьому кадрі ви бачите там роботи двох українських мисткинь, кіндер-альбум такий, ніжний акварельний малюнок, де є дуже знайомий, напевно, якби сюжет, ну, на рівні відчуття, да, оцієї холодної
воєнної машини і буквально яку тілами, да, зупиняють українці. І в цьому аспекті там як такий тут жіночий навіть спротив. І Катя Лісовенка, це робота, яка була намальована 22 лютого, як таке, знову ж таки, омаж Делакруа, і як такий майже передпік відчуття, да, передчуття, що буде наступним. І отже, повертаючись до того аспекту робити те, що ти вмієш найкраще, ми вирішили створити Ukrainian Emergency Art Fund. Ми – це ГО Музей сучасного мистецтва, і фонд був створений у партнерстві, ну, разом з партнерами. Це «Медіа Заборона», галерея «Naked Room», яку тут представляла Марія Ленько вчора або позавчора, вже не пам'ятаю, та «Мистецький арсенал». Знову ж таки, важливий аспект, що під час війни, ну, я особисто вважаю, що неможливо почати щось нове, що для тебе не є справжнім, що для тебе є якби імітацією. І тут дуже чітко прослідковується, ну, війна дуже чітко показує, що є важливим для кого і хто насправді чим займався. І в цьому аспекті для нас створення фонду, воно було у фарватері того екосистемного підходу ГО Музей сучасного мистецтва, яке працює з культурною спільнотою. І взагалі, як така мета ГО – це створення Державного музею сучасного мистецтва. І така, як парадоксальна думка перших днів для нас була в тому, що наша мета – це створення музею сучасного мистецтва. Але якщо зараз через війну ми втратимо наших художників, художниць, культурних працівників і працівниць, яка мета? Ну, для чого цей взагалі музей буде? Да? Ми маємо їх зберегти і допомогти їм. І саме через це ми так reshape нашу місію. Ми відчули, що як, направда, також багато дуже людей в культурній сфері відчули, що ця війна є екзистенційною, що знищення української культури, незалежності, вже українського голосу, воно є в одному з, якби, однієї з важливих цілей такої імперської, воєнної і гуманітарної, на жаль, машини Росії. І для нас було, якби, супер для нас мета, що ні в якому разі не дати, не створити, не, якби, щоб не ціль Росії в тому, щоб українська культура замовкла, щоб був ця культура відсутності, яка і так дуже часто супроводжує Україну протягом тривалого історичного часу, щоб вона не справдилась, щоб культурний голос України звучав, він був відчутний і він резонував. Тому ми створили фонд, який насправді, ну, наша така конкурентна, я би сказав, чому нас це вдалося, бо ми швидкі, ми гнучкі і ми прозорі. І цей той момент, це, напевно, єдиний такий тріумвірат характеристик, який дозволив дуже швидко бути з потрібним інструментарієм в потрібному місці, в потрібний час для культурної спільноти. І ми створили фонд, який з однієї сторони фандрейзив кошти, тобто збирав кошти, а з іншої сторони ми створили дуже прості три пріоритети, за якими ми допомагали культурній сфері. Перший пріоритет, як ви бачите, це потреби виживання, коли ми безпосередньо дуже швидко видавали кошти індивідуальним митцям, мисткиням, культурним працівникам і працівницям. Тут також дуже важливо, що ми спеціально не робили ніяких секторальних лімітів, да, що ми не працюємо з театрами, бо для нас ми максимально широко відкривали це поле підтримки. І цей пріоритет – це безпосередньо людям, яким було дуже швидко потрібні кошти для того, щоб трошки полегшити свою ситуацію, яка була пов'язана безпосередньо з небезпекою для життя. В цьому ж аспекті, але якби таким другим фоном було те, що ми підтримували людей, які вирішили залишитись там, де вони є, для того, щоб захищати культурну спадщину.
І тут, знову ж таки, під культурною спадщиною ми доволі широко трактували. Це могло бути як, умовно кажучи, музейні працівники, так і люди, які наглядали за якимось, наприклад, там, важливим будинком там, для історії або об'єктом і так далі. І наш те, що тут стоїть як другий пріоритет, це пріоритет розвитку. Він, насправді, до нього ми змогли добратися лише на третьому місяці, але ми зрозуміли з самого початку, що він був дуже важливий нам його як прописати, що, незважаючи на війну, культура, культурний розвиток не може зупинятись. Да? Що навпаки, наше, напевно, єдиний шанс на перемогу, да, от, у цій війні в такому глобальному сенсі, як вчора казала Олена Червоник, це усвідомити, що культура є важливою частиною національної безпеки, да, що це є стратегічною галузі, умовно кажучи, яку ми маємо підтримувати і розвивати. Тут декілька цифр. Це наш репорт за 7, нам зараз ми 9-й місяць працюємо, це репорт за 7 місяців. Приблизно ми фандрейзимо біля мільйону гривень на місяць через донейшени там індивідуальні. Як ви бачите, мінімальний донейшен у нас 10 гривень. Я дуже сподіваюся, що це був хтось тестував, чи проходять кошти. І максимальний – це 144 тисячі гривень. Але приблизно ми бачимо, що люди нас підтримують. Приблизний донейшен – це десь 100 євро, умовно кажучи. За 7 місяців ми підтримали, надали допомогу 692 допомоги. Умовно кажучи, ми підтримуємо кожен третій запит, який до нас надходить, і максимальна підтримка у нас там 25 тисяч гривень, як одним траншем ми видаємо. Знову ж таки, там цифри, але дуже важливо, що ключовим елементом системи, яку ми підтримуємо, це є люди, які формують цю екосистему культури в Україні. І тому от на нашій інстаграм-сторінці ці обличчя – це саме ті культурні актори, деякі яких тут якби, дуже добре, я думаю, вам відомі, яких ми підтримуємо. Але парадоксальний аспект в тому, що створивши фонд, ми вже на третій місяць зрозуміли, що лише жити в такому авральному режимі emergency і виживання неможливо. Можна вигоріти, зійти з розуму, і потрібно, як би це парадоксально не звучало і для деяких українців, а особливо для майже всіх партнерів за кордоном, ми маємо закладувати довгі програми, програми розвитку. І це для нас усвідомлення прийшло в момент, коли ледь-ледь був відхід російської армії від, ну, з-під Києва. І для нас такий першим як ластікою для цього була це співпраця з фондом Енді Ворхола в Нью-Йорку, з яким, які для нас, ну, які надали нам грант, і ми змогли для 25 українських художників, художниць та культурних професіоналів створити трьохмісячну стипендію. І це вже дало хоча б невеликий, але такий горизонт, коли людина могла відчути певну безпеку від не тільки думати про виживання, але, в принципі, намагатися вже перелаштовувати свою оптику на якби розвиток, на той момент, як в цей момент історичний можна бути максимально корисними і потрібними. Такий якби секунда гумору, що в нас був такий доволі спонтанний дзвінок перший з фондом Енді Ворхола, і коли ми до нього так готувались, там прилаштовувались, ми думали, чи назвати, ну, сказати, що от Енді Ворхол, Андрій Варгола є безпосередньо така дуже родинна, мовно кажучи, близькість до України. Я бачу, що мені показують 5 хвилин залишилось. Але вирішили не говорити. Потім пройшов дзвінок, і вже в кінці дзвінка, коли ми відчули таку якби кемістрі між нами, фонд Енді Ворхола сказав: насправді ми до вас звернулись, ви першою організацією
не з США, яку ми підтримуємо, тому що ми зрозуміли, що Енді Ворхол, Андрій Варгола, ми не можемо бути осторонь. Тут я дуже так прискорюсь, це наші стипендіати, тут також там важливий момент карколомності долі, бо от Олеся Трофіменко, коли зайшла до нас стипендіатку, і для неї було таке питання якби виживання, але потім, після першого місяця, вона отримала замовлення від Dior і передала свою стипендію Лєрі Полянській. Да? Такі якби солідарність всередині стипендіальної програми. З музикою також, з ініціативи «Інтеракт» ми підтримуємо музикантів і драматургів. З Peace for Art Foundation ми створили таку стипендію для людей слова. Також всі герої знайомі для аудиторії офлайн і онлайн. З Prince Claus Fund'ом також ми, я думаю, відкоркували, умовно кажучи, цю традицію виставок без світла. Це фотографія з виставки фотографів з Миколаєва «Міф арт» в галереї «Демчук», яка була нещодавно. Зараз ми відкрили групу стипендіатів, 25 стипендіатів з фондом «Відродження». А також, як ГОМСМ, ми працюємо з ЮНЕСКО. У нас був опен-кол, який буквально за 10 днів зібрав 93 заявки на загальну суму 1,5 мільйона доларів, хоча наша програма була за всією якби бюрократичним моментом оформлення договорів з ЮНЕСКО був лише 100 тисяч доларів, тобто відчуття, да, яка потреба в культурному секторі є і що саме ми могли зробити. Але ми підтримали 7 проєктів, 3 з яких я б тут відмітив. Через брак часу можу лише сказати, напевно, скажу про «Арткуземен». Да, це те, що Ліна Романуха казала про резиденції, да, що та одні з тих небагатьох резиденцій, що працюють в Україні, ми от підтримали їхній такий виїзд в «Арткуземен», де вони створили матеріали для майбутньої виставки про Харків і, знову ж таки, країни. Ну і останнє скажу тут, я чекаю, коли Настя мені покаже, ні, вже показує закінчувати. Окей, скажу одну хвилину ще вкраду в Іри, або дві. Це найголовніший такий довгий проєкт ГОМСМ, це Wartime Art Archive, коли ми з 24 числа збираємо мистецтво, яке творять наші митці з початку повномасштабного вторгнення, які вони одразу викладають онлайн. Ми почали, тому ми вважаємо, що це дуже важливо, оскільки це якби history in the making, і що це ті роботи, які мають залишитись в паблік домені України. Вони не мають зникнути. Тому ми почали їх зберігати спочатку як онлайн діджитал колекція, але зараз в нас вже є за допомогою донорів перша закупка, ми купили 59 робіт якби офлайн, фізичних, і це якби є дуже важливим аспектом. Це от декілька таких, знову ж таки, слайди з цих робіт. Також ми показували їх в Венеції в форматі «П'яца Україна», як казала про це там Маша Ленько. Це дуже важливий був також момент такої солідарності і показу. І я так дуже-дуже ось до цього слайду би сказав, я на ньому і завершу, що декілька років тому був Венеційська бієнале з назвою «May you live in interesting times», але, напевно, так, от з досвіду дуже багатьох спікерів та спікерок минулих днів, багато хто з українців або зовнішньо, або внутрішньо почувається, як ця дівчинка, да, як це жити в ці історичні часи. Це не просто, це не лінійно, і це в певному сенсі unpredictable. Да? Тобто ми не знаємо насправді, що буде через годину, але мені здається, що лише з такою, якщо вдасться тримати це відчуття цього важливості часу, в якому ми живемо, відповідальності, які насправді, я думаю, не просто так саме вирішується в Україні. Зараз така, з мого погляду, такої глобальної сітки, як буде далі світ жити. Мені здається, що, незважаючи, як би це не було складно, але дуже потрібно тримати цю якби стратегічну
візійну рамку, заради чого ми це робимо, заради яких цінностей ми це робимо, цінностей свободи і незалежності. І якщо комусь цікаво, ось QR-код нашого інстаграм-фонду, долучайтесь, слідкуйте. Дуже вам дякую і передаю слово Ірі.